Одеський аеропорт до можливого вторгнення коронавірусу готовий. Принаймні, про це заявив обласний очільник Максим Куцей. За словами губернатора, було закуплено усе необхідне обладнання, завдяки якому можна вчасно виявити хворих на вірус. Ми наразі проводимо перевірку, посилену перевірку щодо можливості захворювання на коронавірус всіх пасажирів, які прилітають з-за кордону. Ось буквально 5 хвилин тому була проведена перевірка всіх пасажирів рейсу, який прибув зі Стамбулу. Логіка та структура перевірки пасажирів заключається в наступному. На прильоті пасажири при вході в зал очікування аеропорту Одеси проходять перевірку на перевірку стану температури тіла термоградусниками, скринінг. Також усіх працівників аеропорту зобов'язали ходити у захисних масках, а медиків, що проводять огляд щойно прибулих пасажирів, спорядили спеціальними костюмами та термометрами. Відпрацьовані методики ізоляції. Якщо медики знаходять людину із підвищеною температурою та підозрілими симптомами, то відразу передають інформацію черговій бригаді, яка перевозить хворого у старий термінал, де його оглядають більш плідно. На всім відомо, що інкубаційний період у коронавірусу 14 до 24 суток, тому ми проводимо температурний скринінг всіх прибувших. Да? Звісно, якщо людина знаходиться в інкубаційному періоді, то температуру ми не виміряємо. Всіх підозрілих, які прибувають з Китаю, з інших епіднеблагополучних країн, ми опрашуємо, беремо, це називається епіднагляд, да, беремо домашні адреса, телефони і далі передаємо на територію, вони відслежують, вже проводять, обзванюють. На випадок виявлення симптомів коронавірусу хворого перевозять до інфекційної лікарні, де вже підготовано понад 60 боксів. Посилений нагляд і на землі. По всій лінії сухопутного кордону України теж працюють медики, які оглядають тих, хто збирається в'їхати до України. Температурному скринінгу піддаються громадяни, в тому числі громадяни України, які в'їжджають на нашу територію у всіх 77 пунктах пропуску Південного регіонального управління в межах Одеської, Вінницької, Херсонської та Запорізької областей. Ті громадяни, які піддавалися цьому контролю, ніяких питань до них не виявлено на сьогоднішній день. Державна прикордонна служба забезпечена всім необхідним майном, в тому числі і засобами вимірювання температури людини. Наш персонал взаємодіє з Держпродспоживслужбою, діє відповідним чином. Ситуація контрольована, проблем немає. Окрім цього, з дня на день на Одещині очікується прибуття тест-систем, що дозволять виявляти коронавірус за менш ніж добу. Настільки такі методи захисту допоможуть області та державі вберегтись від епідемії, визначити важко. Наприклад, у аеропорту працівники ходили у захисних масках тільки під час візиту губернатора. Тому сподіватись варто скоріше не на методи, а на удачу.